Не дочекаєтесь. Дональд Трамп заявляє, Конгрес не зможе оголосити йому імпічмент. Хто на цьому наполягав і чому, знає Дмитро Анопченко. Від кінця минулого тижня тут, у кулуарах Конгресу, постійно лунає слово «імпічмент». Сенатор від штату Масачусетс Елізабет Уоррен закликала колег усунути президента від влади. Звинувативши його у перешкоджанні правосуддю, мовляв, Дональд Трамп намагався загальмувати розслідування спецпрокурора Мюллера. Звучить це серйозно, адже Уоррен разом з Джо Байденом вважають однією з головних кандидаток від демократів на президентських перегонах 2020-го. Але і Дональд Трамп не забарився з відповіддю і зовсім, як в одеському анекдоті, сказав «не дочекаєтеся, імпічменту не буде». Для захисту президент обрав ту ж саму доповідь спецпрокурора Мюллера, висновків якого в Білому домі так боялися. Заявивши, оскільки це розслідування нічого не виявило, тож і провини немає, а отже і усунути його не вдасться. Більше того, тепер президент гучно заявляє, у цьому полюванні на відьом ситуація змінилася на протилежну, натякаючи на те, що це демократи намагалися вплинути на результати виборів, збираючи на нього досьє і, по суті, переадресовуючи їм звинувачення у скоєнні посадових злочинів. Розуміючи, що російська тема практично вичерпана, тут у Конгресі шукають новий спосіб дістати Трампа і завдали фінансового удару. Вимагають його декларації за останні 10 років. Зі зрозумілою метою знайти там порушення і таки усунути президента та з посади, якщо такі порушення можна буде розцінити як злочин. Теоретично, шанс зробити це невеликий, але є, тому Трамп подав до суду, щоб не дати доступу. Головний аргумент – запит політизований, мовляв, демократи хочуть нашкодити йому в будь-який спосіб. Дедлайн сьогодні. Саме до 23 квітня Служба внутрішніх доходів США мала надати інформацію конгресменам, ризикуючи наразитися на звинувачення в тому, що не виконує свою роботу. Трибуна, з якої конгресмени роблять заяви для преси, поки що порожня. Чи поступляться податківці, або гнів президента для них страшніший? Все це стане відомо до кінця сьогоднішнього дня. Втім, навіть якщо папери і не надійдуть, а схоже на те, Конгрес все одно за ними весь час полюватиме. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».